Вітаю в ефірі на каналі ТВ5. Програма «День тема». Сьогодні говоримо про шкільну медіацію із юристкою Регіною Харченко. Вітаю. Доброго дня, пані Кіро. Пані Регіна, розкажіть, що таке медіація і чим вона взагалі корисна? Ми дійсно зараз дуже багато чуємо це слово «медіація». Вона існує і в судових процесах, і в сімейних спорах, і в школі, і на підприємстві. Фактично, медіація – це процес вирішення якоїсь проблеми, де приймають участь безпосередньо сторони конфлікту, а також незалежний арбітр, так званий медіатор. Система дуже дійсно хороша, оскільки побудована в основному на комунікації сторін, на можливості надати слово кожній стороні, висловити свою позицію. Кожна сторона пропонує свій шлях вирішення проблеми, і медіатор, як незалежний спостерігач і незалежний арбітр, визначає, що в даній ситуації можна зробити і які поступки взаємовигідні кожна зі сторін може тут застосувати. Це не схоже на сеанс такої психотерапії? Трошечки схоже, але якщо говорити про різницю між медіацією та психологією, психіатрією, то психолог – це більше про особисте. Це коли людина там або дитина приходить і розказує, які переживання і як їй змогти вийти з цієї ситуації, враховуючи свій внутрішній стан і зовнішні обставини. То медіація – це завжди дає декілька сторін, де є зовнішній соціум, і саме ось в цих суспільних відносинах потрібно вирішити цю гостру больову точку. Там от медіатор якраз і виступає таким зовнішнім зверху арбітром, який дає зрозуміти, як цю ситуацію можна вирішити. А у чому особливість саме шкільної медіації? Дійсно, дуже хороше запитання, тому що шкільна медіація має безліч своїх особливостей. Зокрема, в шкільній медіації можливий як один з варіантів – це залучення безпосередньо самих учасників шкільного процесу в якості медіаторів. Це може бути і педагог, це може бути вихователь, це може бути безпосередньо навіть учень зі старших класів, практикується це, який має відповідний там авторитет серед учнів, серед вчителів. Він так само, маючи відповідні навички, може виступати в цій історії медіатором. Але ж в такому випадку хтось буде більше за когось. Наприклад, якщо потрібна розмова між вчителями і учнями, то тут я не знаю, хто повинен бути посередині. Ну, так, кожну ситуацію потрібно розглядати. Наразі існує певна система, яка говорить про те, що на базі кожного навчального закладу шкільного мають створюватися відповідні служби підтримки та порозуміння, так звані. І от в межах роботи цієї служби підтримки може бути включений там педагог-організатор, заступник директора з виховної роботи, декілька вчителів, декілька учнів з 8 класу, декілька учнів з 11 класу, представники батьківського комітету. І це така служба підтримки і порозуміння, яка визначає відповідну особу, яка, от, наприклад, в цій конфліктній ситуації може виступити медіатором, оскільки вона має певний там досвід, певні знання, певні навички, певну комунікацію з тою чи іншою групою. Кожна ситуація, звісно, дуже індивідуальна. На вашу думку, чи взагалі потрібні ось такі медіатори у школах і як їх туди впроваджувати? Я вважаю, що це хороша історія, яка має розвиватися в українських школах, оскільки отака система шкільної підтримки і медіації, вона дає додаткову захищеність і учням, і батьківському комітету, і вчителям, оскільки діти розуміють, що вони можуть спробувати хоча б вирішити якусь больову точку на рівні свого класу за допомогою там вчителя або старости класу, якщо він включений до медіаційної групи, не залучаючи, наприклад, батьків, так? Тому що деякі діти, наприклад, бояться сказати своїм батькам про якісь проблеми. А якщо є відповідний авторитет у школі, і я впевнена, що є такі і серед вчителів, і серед школи, зараз в школах дуже розповсюджена система самоврядування, в них є президенти, є свої парламенти. Це буде дуже класна штука саме для дітей, бо вони будуть почувати, що вони важливі тут, що їх тут захищають, що до них прислухаються, що в них є отака історія з медіацією. І для дітей це буде дійсно, це буде навіть в вигляді гри якоїсь. А чи можна залучати, можливо, інших людей, взагалі, які не відносяться до школи, а професіоналів цієї справи? Безумовно. Я думаю, що для початку, коли формується оця група підтримки та порозуміння, має війти якась компетентна особа з відповідними навичками, фахова, яка пройшла навчання, має сертифікат,
сертифікати, має відпрацьовані години, має досвід, що найголовніше, позитивний в цих історіях. І навчити, розказати, показати, можливо, навіть на початковому етапі вона має якось ну, там, проконтролювати, на перших якихось зустрічах відвідати їх. Тому залучати таких фахівців потрібно і дуже важливо. І от саме держава має запровадити такий механізм, щоб ця історія з групами підтримки та порозуміння в навчальних закладах різних регіонів, щоб вона була побудована в одній площині, в одній системі, щоб школи розуміли, що є загальний стандарт, так, є якісь там центри підтримки на рівні області, і вона буде стандартизована, вона буде зрозуміла, і навіть та школа буде знати, куди її звертатися в там випадку якоїсь патової ситуації, скажімо. А чи потрібен тоді психолог у школі? Психолог, на моє переконання, потрібен, тому що є різні діти, є діти з складних сімей, в яких можуть бути додаткові потреби в цьому спілкуванні. У психологів трошки різні задачі і напрямки роботи. Вони стежать за тим, щоб дійсно дитина мала стабільний психічний стан, емоційний стан. І в школах, і в сім'ях бувають різні обставини, коли допомога психолога крайне необхідна саме дитині, як індивіду, як особистості, яка формується. Тому психолог – це більше про особисте, про підтримку внутрішню, скажімо так. А медіація – це про можливість вирішення конфлікту, який знаходиться зовні, в шкільному середовищі, саме зовні. А яка нині ситуація із медіацією саме у запорізьких школах? Чи є вона? Насправді, от ми дізналися, що територіальні відділи освіти перед початком навчального року намагалися в своїх районах організовувати навчання і організовували круглі столи з питань запровадження цієї медіації. Особисто мені не знайомі такі приклади якісь яскраві шкільної медіації. На рівні круглих столів, так, вони існують. Але чи може якийсь навчальний заклад в нас розказати, як вони запровадили цю систему підтримки та порозуміння? Ну, на жаль, поки немає, але я думаю, що у нас обов'язково все попереду. А у чому може бути проблема створення таких медіацій у школах? Ну, от ми вже повторюємося, що спочатку потрібне якесь державне регулювання, щоб ми затвердили єдині стандарти. Так, що, до прикладу, шкільна ця група порозуміння та підтримки заключається перше, друге, третє, хто має туди входити. Окрім того, як ви вірно зазначили, мають бути фахові спеціалісти, які будуть до цієї системи залучені. Безумовно, їх потрібно знайти, їх досвід потрібно оплатити і їх знання. На жаль, в нас немає такої системи на рівні держави. Але ми можемо спробувати хоча б на рівні міста Запоріжжя, Запорізької області, потихеньку запроваджувати її шляхом хоча б інформування, що вона є, що давайте її впроваджувати, давайте спробувати створювати ці центри підтримки та порозуміння. З цього можна починати. Ну, на державному рівні починати, а на місцях? Можливо, там, наприклад, наша Запорізька область буде першою, хто введе Супер. Ось медіацію в школах? Це було б чудово. Я вважаю, що це хороша тема і хороша ідея, яку має розвивати гуманітарна комісія Запорізької міської ради, Запорізької обласної ради. І там працюють фахові педагоги, які в цій темі. І обов'язково буде якась реалізація цих проєктів. Що ж, дякую вам за відповіді і дякую, що завітали до нас до студії. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях була Регіна Харченко, юристка.